Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні на огляді монетки, випущені Національним банком України. Ось, у нас сьогодні на огляді монетка 100 років Національному академічному драматичному театру імені Івана Франка. Ось така ось монетка 2020 року. Ось. Тираж по даній монетки у нас 35 тисяч штук. Тираж просто мега здоровий. Ось. По ціні монетка даний монет на момент по каталогам коштує до 60 гривень. Ось. Так, і у нас монетка присвячена віковому ювілею легендарного Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка, який розпочав свою діяльність 1920 року у Вінниці. Більшість класиків української драматургії, так, драматургії 19-20 століття отримали перше читання своїх творів саме на сцені театру імені Івана Франка, де панує атмосфера особливо мистецького товариства, згуртованого творчими ідеалами та суспільною метою, а кращі вистави перетворювалися на свято виконавської майстерності. Яскраві, живі, неповторні образи, створені та талановитими акторами, оригінальні режисерські постановки належать до незаперечних здобутків українського театру. Так, ну і про саму монетку. Монетка у нас на аверсі монети розміщено малий державний герб України, над яким напис «Співколом Україна», під гербом рік карбування монети 2020 та зазначений номінал 5 гривень. Графічний символ. От. На дзеркальному тлі напис «Гнат Юра». От. Праворуч портрет Амвросія Бучми, і ворог від яких тикане напис Амвросій Бучма. Які були одним з фундаторів театру. Внизу зазначений рік застосування. Заснування, вибачаюсь, театру 1920 рік. Угорі праворуч логотип банку монетодвору Національний банк України. Гурт у нас монетки ребристий. Матеріал монетки Нейзельберг. Маса даної монетки 16,54 грама, діаметр 35 мм. Серія «Духовні скарби України». На ребриці монети розміщена композиція, стилізовано під логотип театру у квадратній рамці на дзеркальному тлі. Рельєфне зображення будівлі театру. На матовому тлі напис «100 років під будівлею», національний вертикальний ліворуч, академічний угорі, драматичний вертикальний праворуч, театр імені Івана Франка унизу. Ось така ось у нас монетка. Драматичний театр. Тираж по даній монетки у нас 35 тисяч. Серія «Духовні скарби України» не дуже така бажана для колекціонерів, але хто збирає обов'язково всі монетки, я думаю, буде дуже цікаво. Ось. По даній монетки у нас, в принципі, все. На вигляд монетки непогані. Їхня ціна на даний момент, по аукціону і по проходам 60 гривень. Не більше. Також їх, в принципі, не дуже продають. Можна продати, бо їх можна забрати в Ощадбанках. Ось. Тобто мають в наявності. Замовив собі дві штуки, може комусь потрібно буде, можете написати в коментарях, продам. Ось.
для вас відправлю Укрпошти, Нова Пошта. На цьому наше коротке відеоогляд завершено. Всім дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь. Кому було цікаво, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.